ксилітолове зрошення в лікуванні алергічних захворювань. До нас приєднується доктор медичних наук, професор кафедри фтизіатрії з курсом клінічної імунології та алергології Вінницького національного медичного університету імені Пирогова Артемій Євгенович Богомолов. Доброго дня, шановні колеги. Радий вітати вас на сьогоднішньому заході. І тема моєї доповіді сьогодні присвячена ксилітоловому зрошенню як сучасному підходу в елімінаційно-ерегаційній терапії алергічного риніту. Давайте спробуємо з позиції алерголога розібратися, що ж таке елімінаційна терапія алергічного риніту і яке місце в цій елімінаційній терапії саме зрошенню за допомогою речовин з ксилітолом. Отже, в принципі, якщо ми будемо говорити про порожнину носа, ми маємо розуміти, що стінки власне носової порожнини, вони вкриті звичайно слизовою оболонкою, в якій є дві частини. Тобто є дихальна частина, респіраторна, і нюхова частина, яка відповідає відповідно за нюх людини. І в принципі дихальна область, вона вкрита вічастим псевдобагатошаровим епітелієм з клітинами, що виділяють сліз. Є декілька основних моментів, для чого цей сліз нам необхідний. Він, звичайно, виводить назовні чужорідні часточки, тому що вони адсорбуються або адгезуються на ньому. І за допомогою відповідних механізмів це все виводиться назовні. Дихальна область, в принципі, сама по собі, і в тому числі і сліз, який знаходиться в дихальній області порожнині носа, зволожує і вирівнює температуру повітря, що є критично важливим для нормального фізіологічного функціонування органів дихання. Адже те повітря, яке надходить до наших з вами легень, воно має бути зволоженим і з відповідною температурою. Але ж ми далеко не завжди з вами знаходимося при оптимальному рівні навколишнього повітря в плані зволоження і в плані температури. Говорячи про лікування алергічних захворювань, ми розуміємо, що є чотири таких, бачите, основних принципи, і я проілюстрував це тут картинкою з вірувань наших предків, що наша земля, вона в формі тої напівкулі, яка тримається трьома слонами або чотирма слонами в певних різних народів світу, які стоять на черепасі. Так ось чотири цих слони, які тримають лікування алергічних захворювань, це освіта пацієнтів, це елімінаційна терапія, фармакотерапія і алерген-специфічна імунотерапія. Я хочу підкреслити, що кожна з цих складових сама по собі є важливим. І якщо ми будемо нехтувати однією чи двома складовими, то відповідно ефективність лікування наших пацієнтів з алергічними захворюваннями, вона буде далеко не така, яку б ми з вами хотіли. На всіх лікуваннях алергічного риніту, за всіма абсолютно гайдлайнами, які ми маємо, і ось на прикладі одного з найбільших міжнародних керівництв АРІА, тобто алергічний риніт і його вплив на астму, наведено, що в принципі елімінаційна терапія, ось вона тут, allergen avoidance, вона застосовується на всіх етапах лікування алергічного риніту, на відміну від, наприклад, алерген-специфічної імунотерапії або інших речей. Елімінація, по великому рахунку, це є усунення з оточення пацієнта провокуючих чинників, перш за все причинно-значущих алергенів, які здатні призводити до загострення захворювання і погіршити відповідно його клінічні прояви. Без її застосування навіть часткове вирішення проблеми респіраторної алергії в принципі не є можливим. І логіка тут в принципі є, тому що вираженість симптомів респіраторної алергії, вона напряму пов'язана з концентрацією причинного чинника в оточуючому повітрі. Тобто, якщо говорити просто, немає алергену, немає контакту, немає проблеми. Є алерген, є контакт, є проблема. Чим більша концентрація цього алергену, чим більший контакт, тим більше відповідна проблема. І говорячи
про обґрунтування елімінаційної терапії, ми розуміємо, що це базується на наступних твердженнях. Сенсибілізація до інгаляційних алергенів, звичайно, є основним чинником розвитку алергічного риніту, певних форм атопічного дерматиту, еозінофільного фенотипу бронхіальної астми і тому подібне. Вплив алергенів, до яких сенсибілізований пацієнт, викликає загострення захворювання. Ну і коли ми припиняємо вплив, відповідно полегшуються симптоми. Говорячи про внутрішньожитлові приміщення, ми маємо розуміти, що спектр алергенів, які знаходяться всередині приміщень, є доволі великим. Це є кліщі домашнього пилу, це різноманітні цвільові дрижжеподібні гриби, і причому зараз така сенсибілізація стала частою через те, що люди частіше контактують з цвільовими і дрижжеподібними грибами, спускаючись в різноманітні укриття під час повітряної тривоги. Це шерсть, епідерміс, екскременти домашніх тварин, перо, екскременти птахів, корм для риб і інші алергени. Першим і основним таким мажорним, скажімо так, великим алергеном є домашній пил. І домашній пил, в принципі, це є нормальний продукт життєдіяльності людини, яка проживає в тих чи інших приміщеннях. Це є суміш різноманітних побутових алергенів, а також різних патогенних, умовно-патогенних мікроорганізмів, епідермісу людини, тварин, які знаходяться в цьому приміщенні іноді і тому подібне. В екологічно забрудненому приміщенні, звичайно, є сприятливі умови для поширення бактерій і вірусів, що викликають, відповідно, розвиток різних інфекцій органів дихання. Пір'я домашніх птахів. Доволі висока сенсибілізуюча активність використовується для набивання подушок і перин до цих пір. Найбільша антигенна активність – пір'я гусок, які також активно використовуються зараз в якості різноманітного наповнювача для подушок. Нерідко може поєднуватися загальний компонент є з алергенами домашнього пилу, тому що тривало використовуються речі з пера, і поява в них йде мікрокліщів, де фруктофагоїдс. Тобто, тому є рекомендація змінювати подушки раз там в рік, в півтора роки. Епідермальні алергени домашніх тварин – це є не тільки, як то кажуть, пухнасті улюбленці, тому що не пухнасті улюбленці також, кстати, епідерміс, можуть викликати алергію. Але не тільки епідерміс тварин, він є алергенним компонентом, може бути і сича, і виділення слинних залоз, і тому подібне. Найбільш часто, звичайно, це є кішка-собака, але може бути і вівця, і кролики, і морські свинки, і миші, і навіть таргани, які іноді відносять також до домашніх насекомих. Да? Тобто входять до складу домашнього пилу, повітря приміщень, як алергени тут виступають слина, фекалії, тканини, тіла комах. Причому навіть після зникнення алергенів, після зникнення тарганів, алергени ще достатньо тривалий час залишаються в навколишньому середовищі всередині приміщення. Ну і є інші компоненти домашнього пилу. Це є частинки кухонної кіптяви, тютюнового диму, аерозольний пил, частки руйнування лаку, яким вкрита, наприклад, підлога, там паркет, борошняний пил, паперовий пил і тому подібне. І важливою тут, звичайно, є природня циркуляція повітря, тому що провітрювання житлових приміщень і офісних приміщень, воно має занадто критичний вплив на концентрацію алергенів в приміщеннях. Але ж нам чітко відомо, що зачасту режимом провітрювання люди нехтують, особливо це стосується офісних приміщень. І системи вентиляції і кондиціонування також створюють такі досить сприятливі умови для різкого збільшення популяції патогенів, тому що всередині формується оптимальна вологість і температура для розмноження різноманітних, власне, мікроорганізмів. Якщо вимкається система після тривалого простою, знову ж таки, може бути масивний викид в повітря і, відповідно, потрапляється це все в приміщення. Це стосується, звичайно, в основному систем кондиціонування. Зараз скоро почнеться у нас середина весни, і люди, в принципі, почнуть вмикати системи кондиціонування, нехтуючи до цього профілактикою і обробкою.
Традиційні заходи елімінації та кліщівих алергенів – це є чухли для матраців і подушок, прання постільної білизни, усунення різноманітних м'яких іграшок, меблів, обробка акарицидами, використання вакуум-пилососів і інші. Грибі і бактерії – це оптимальна вологість повітря 30-50%, обігрівачі, кондиціонери і тому подібне для створення вологості повітря в цих рамках. Регулярне чищення і заміна фільтрів в кондиціонерах, про що я вже казав. Ну і відповідно зволожувачі повітря, коли вологість є нижчою 30%. Це важливим є особливо зараз в опалювальний період. Миття ванни туалету, тобто пошук тих місць, де можуть розмножуватись активно цвільові гриби і в приватних будинках, і в приміщеннях офісних, і в квартирах, особливо це стосується перших і останніх поверхів. І відповідно обмеження там домашніх квітів, тому що певні субстрати, наприклад, для орхідей, вони можуть містити значну кількість цвільових грибів. Елімінація епідермальних алергенів, усунення тварини з дому, зрозуміло, якщо це не є можливим, подалі від спальні, встановлення HEPA-фільтрів, зняття килимів, ретельне очищення м'яких меблів. А от тепер саме цікаве, ефективність цих заходів, ви бачите, докази впливу і докази ефективності. Тобто, якщо ми подивимося, в принципі, на докази ефективності, то тут рівень А – це прибирання ковдр, чухли, прати постільну білизну, використовувати акарицидні засоби, це інше, рівень Б. Тому слід зазначити, що в принципі традиційні заходи, вони є важливими, звичайно, їх потрібно застосовувати і рекомендувати нашим пацієнтам, але в додачу до цих традиційних методів елімінації необхідно звернути увагу додатково на альтернативи. Одним із таких є усунення алергену безпосередньо слизової оболонки носа за допомогою назального зрушення елімінаційної іригаційної терапії. Назальний душ, який також відомий як промивання порожнини носа, носовий лаваш або назальна іригація – це, в принципі, метод, який відносно який відомий доволі давно, ще з давньоіндійських вед. І, власне, сучасний розвиток елімінаційно-ірігаційної терапії, він починається з початку 1900-х років, коли декілька лікарів почали експериментувати і використовувати сучасні технології, щоб допомогти пацієнтам самостійно практикувати зрошення носа. В 1932 році почали використовувати консервативні методи зрошення носа від загальної гігієни до лікування. В 1972 році було представлено перший такий масовий продукт, не тіпот, ось він на екранах, ви бачите внизу, це в принципі традиційна річ, яку ми з вами звикли бачити, в якому вигляді ми звикли раніше бачити устаткування для або девайси для проведення назальних зрушень. І з 1990 року почалася активна така кампанія по розповсюдженню власне назального зрушення серед широких мас населення. І в 1996 році власне було винайдено спрей. Елімінаційна іригаційна терапія сприяє декільком речам. По-перше, це є фізіологічне очищення слизової оболонки носа від густого слизу та нагромаджень. Усуваються застійні явища в носовій порожнині, звичайно, покращується мукоцилярний кліренс, що в свою чергу має позитивний вплив безпосередньо на елімінацію і слизу, і адсорбованого на слизу, відповідно, різноманітних речовин, в тому числі алергенів. Зменшення тривалості контакту шкідливих частинок з поверхньою слизової оболонки носа і обмеження запалення. Ну і, звичайно, зниження сухості слизової оболонки носа. В свою чергу додатково підтримується регенерація клітин слизової, покращується носове дихання, пом'якшується кашель, якщо це є синдром кашлю верхніх дихальних шляхів, підготовка слизової оболонки носа для кращого смоктування медикаментів і зниження потреби в лікарських засобах для внутрішньоназального застосування. Переваги. Безпечно, швидко, нескладно, сприйнятливо пацієнтами, в тому числі і дітями.
і має гарний профіль безпеки, звичайно, і у дітей, і у вагітних жінок, у годуючих матерів, тобто лактація, там годування груддю, і у літніх дітей, людей. Ну і доволі доступно для пацієнтів, відповідно по там ціна-якість. Звичайно, цей позитивний вплив, він вже є добре описаний, і є багато наукових публікацій, які стосуються цього назального зрошення. І до сих пір йдуть дискусії стосовно ефективності ізотонічних гіпертонічних розчинів. Теоретично гіпертонічний розчин завдяки своїй підвищеній осмолярності сприяє перенесенню рідини з клітин в навколоклітинний простір, що в свою чергу сприяє кращій гідратації водяного шару слізової оболонки носу. Тобто це паралельно сприяє також підвищенню мукоцелярного кліренсу і зниженню набряку епітелію. Додатково є дані, що показують про вивід іонів кальцію з клітини епітелію, що додатково, звичайно, стимулює функцію вітчастого епітелію і, відповідно, за собою веде краще елімінацію слизу і, відповідно, адсорбованих на ньому алергенів. Сноті – це нова річ, в принципі, на ринку України. До цього ми такого складу назальних спреїв для іригаційної терапії не мали. І в чому, власне, цікавий цей розчин? По-перше, це 12% гіперосмолярний розчин, тобто він володіє всіма перевагами гіперосмолярних розчинів. По-друге, це є розчин ксилітолу. Тобто і додатково слід сказати про основні переваги такого зрошення. Звичайно, воно звільнює носові ходи від слизу і патогенів, усуває закладеність, пришвидшує одужання, попереджає розвиток ускладнень з перших проявів нежиттю, алергічний це нежить чи неалергічний. Телітол – то є діюча речовина смоліт, органічна спорука, тобто розчин може володіти ще додатково осмолярністю. І ця органічна сполука самостійно знижує адгезію мікроорганізмів до клітин, впливає на формування біоплівок, чинить антимікробний вплив. Він не є сіллю, не пересушує слизову носа. І при цьому цей гіперосмолярний розчин, він витягує зайву вологу з тканин носових пазух, зменшуючи запалення і зменшуючи закладеність носу. При цьому рух електролітів відбувається лише в одному напрямку, що є також позитивним для застосування у наших пацієнтів. Показане таке зрошення і додатковий засіб при інфекційних алергічних захворюваннях порожнини носа, пазух навколо носових, носоглотки, видалення назального секрету, усунення закладеності і для щоденної звичайної гігієни порожнини носа. Має ряд ефектів, антиадгезивний, перешкоджає утворенню і руйнує біоплівки, антимікробний, усуває набряк, муколітичний, зволожує, заспокоює подразнену слизову і осмолітичний. А в ході клінічних досліджень, які на даний момент вже є присутніми, було встановлено, що ксилітол має бактеріостатичний ефект, що є, звичайно, позитивним чинником для застосування у наших пацієнтів, перешкоджає утворенню біоплівок і має противірусну дію, зокрема, на SARS-CoV-2 інфекцію. Ось ви бачите публікацію, яка, відповідно, це ілюструє. Окрім того, було доведено значиме зменшення симптомів при хронічному риносиноситі, кращий контроль симптомів риносиноситу, прискорення одужання пацієнтів з легкою і помірно тяжкою формою, покращення нюхової функції після COVID-19. При цьому, звичайно, ми можемо говорити про підвищення ефективності лікування алергічного риніту, адже я казав, що власне елімінаційна терапія є однією з складових лікування алергічного риніту. Ну і, звичайно, він може розглядатися як альтернатива або доповнення до деконгестантів для лікування назальної обструкції. Тут я хочу дуже коротко зупинитися над деконгестантами і на перевагах застосування сноті, бо так саме гіперосмолярного розчину. Ми маємо пам'ятати, що деконгестанти при всіх своїх позитивних якостях і швидкості настання ефекту мають
одну важливу річ. Вони мають здатність викликати звикання і медикаментозно індукований реніт. На жаль, доволі велика кількість пацієнтів до мене звертаються з такою комбінацією, і це не недолік, скажімо так, лікарів, тому що пацієнти самі собі призначають такі інтраназальні деконгестанти тривалий час. І тому, в принципі, не показано застосування інтерназальних деконгестантів більше ніж 3-5 днів. Якщо це є необхідно, нам потрібно застосовувати назальний деконгестант іншої, кардинально іншої групи і робити перерву в лікуванні. Ну, є пацієнти, які застосовують їх роками, і тому, звичайно, тут краще застосовувати гіперосмолярний розчин, який буде, власне, не викликати різноманітних проблем, пов'язаних з медикаментозно індукованим ринітом. Ксилітол – це є доволі нова річ в назальних зрошеннях, і він, звичайно, розріджує і полегшує виведення слизу, усуває набряк, полегшує дихання і ускладнює адгезію мікроорганізмів, в свою чергу чинячи таким чином антимікробний вплив. Ми, в принципі, маємо розуміти, що ксилітол на даний момент також включений і в різноманітні алгоритми лікування пацієнтів з хронічними риносинуситами, а туди відносяться алергічний риніт також. Ось ви бачите алгоритм згідно міжнародного керівництва ЕФОРЕЯ 2023 року, де, в принципі, також включений ксилітол. Таким чином, елімінаційні заходи, звичайно, є важливою складовою лікування алергічного реніту, проте ефективність лише елімінації в якості монотерапії може бути досягнута в окремих випадках. В абсолютній більшості випадків ефективний контроль може бути над симптомами, мається на увазі, може бути досягнений лише застосуванням комплексно всіх чотирьох основних складових лікування алергічного реніту: освіта, елімінація, фармакотерапія, освіт. Проте, якщо ми будемо забувати про елімінаційну терапію, то, звичайно, ефективність симптоматичної терапії, алерген-специфічної монотерапії може бути знижена, і нам потрібно про це пам'ятати. І таким чином ми можемо рекомендувати, власне, ксилітолове зрощення таким гіперосмолярним розчином, як СНОТІ, в якості додаткового методу лікування пацієнтів з респіраторними алергіями, і, зокрема, звичайно, з алергічним ринітом, як інтермітуючим, так і персистуючим. Я вам вдячний за увагу, бажаю вам гарного дня, бережіть себе, все буде Україна. Пан Артемій, дякуємо вам, будемо берегти, ви бережіть себе, але ми не прощаємось, враховуючи, що до вас є кілька запитань від наших глядачів. До прикладу, таке запитання, чи достатньо лише елімінаційної терапії пацієнтам з алергічним ринітом для досягнення ремісії, чи обов'язково поєднувати це з лікуванням? Дякую. Доволі цікаве запитання. Тобто, хочу ще раз заакцентувати просто тоді увагу, тому що, в принципі, це там трошечки по-дотичні прозвучало сьогодні в моїй доповіді. Тобто, у нас є чотири основних складових лікування алергічного риніту. І однією з цих складових є елімінаційна терапія. Як я вже показував, в принципі, тими доказовими даними, які ми маємо на базі проведених наукових досліджень, в більшості випадків ми не можемо досягти високого рівня, тобто найвищого рівня рекомендації A, в моментах впливу елімінації на клінічні симптоми наших пацієнтів. Це означає, що для більшості побутових алергенів, тих, які знаходяться всередині приміщень, це не лише там місця, де проживає людина, а і місця, де людина працює або навчається, там, або відвідує дитячий садочок групи там для дітей, наприклад. Скільки б ми не намагалися елімінувати традиційними методами алергени клющів домашнього пилу і тому подібне, у нас все рівно це не вийде зробити таким чином, щоб попередити повністю контакт людини з цими алергенами. Тобто більш або менша концентрація цих алергенів в оточуючому людину повітрі, вона все рівно буде присутня.
Тому лише для певних алергенів, і це прозвучало в принципі там в моїй презентації, ми можемо зробити елімінацію таким чином, щоб власне це викликало зменшення або ж відсутність клінічних симптомів. Але в більшості випадків нам потрібно поєднувати елімінаційну терапію з симптоматичною терапією, з алерген-специфічною імунотерапією, якщо на це є покази, і додатково проводити освіту пацієнтів. Це є дуже важливим, і в освіту входить не лише рекомендація про те, як правильно вживати ті чи інші препарати, а і якраз рекомендації стосовно елімінаційної терапії. Тому і рекомендовано в додаток до цих традиційних методів використовувати назальні зрошення. Дякую. Дякую, занотували собі і запам'ятали. Дякую за відповідь. Наступне питання таке: чи потрібно використовувати назальні зрошення перед застосуванням інтраназальних стероїдів? Дякую, також цікаве запитання. Отже, стосовно застосування назальних зрошень у пацієнтів, яким ми пропонуємо там в якості методу лікування назальні спреї з, наприклад, глюкокортикостероїдами. Дійсно, за доказовими даними і за тими рекомендаціями, які ми надаємо, рекомендовано перед застосуванням інтраназального глюкокортикостероїду проводити назальне зрошення. І, звичайно, гіперосмолярний розчин, наприклад, такий як Сноті, він буде тут мати перевагу, на мою думку, над ізотонічними розчинами, тому що він буде краще виводити слиз, тобто він буде, в принципі, призводити до більш ретельного очищення слизової оболонки порожнини носа. Чому це є важливим? Тому що у наших пацієнтів з алергічним ринітом є гіперпродукція назального слизу, яка викликана алергічною запальною реакцією в слизовій оболонці порожнини носа. Цей назальний слиз, він може бути або ж рідким, це так звана група чхальщиків, і це в основному пацієнти з інтермітуючим алергічним ринітом, тобто з чутливістю до сезонних алергенів. Або ж він може бути густим, з утворенням безпосередньо густого в'язкового слизу, кірочок і інших речей, які може призводити до закладеності і блокади назального дихання. Так от, якщо ми застосовуємо інтраназальний глюкокортикостероїд у вигляді спрею, то ми очікуємо контакту діючої речовини з слизовою оболонкою носа. У випадку, якщо на слизовій оболонці носа знаходиться слиз, або ж густа разом з кірочками, або ж рідка, але відбувається її гіперпродукція, ми маємо розуміти, що таким чином контакт діючої речовини з слизовою оболонкою буде меншим, ніж б передбачалося, якщо ця слизова оболонка є, в принципі, інтактно, тобто здоровою. І таким чином, звичайно, ми рекомендуємо застосовувати назальні зрошення перед використанням інтраназальних глюкокортикостероїдів для того, щоб забрати слиз і ті домішки можливі, які там є слизової оболонки носа, і таким чином покращити відповідно контакт інтраназального ГКС слизовою оболонкою порожнини носа, а отже і покращити ефективність застосування інтраназальних глюкокортикостероїдів. Тому так, дійсно, така рекомендація є, науково обґрунтованою, і ми її застосовуємо у наших пацієнтів, рекомендуючи їм такі назальні зрошення перед застосуванням інтраназального глюкокортикостероїду. Дякую. Дякую вам за такі розгорнуті відповіді. Дякую, що проконсультували наших глядачів і за те, що знайшли час сьогодні до нас доєднатися з такою цікавою темою.